Олександр живе в Снігурівці, працює електромонтером на насосній станції. Каже, його завдання – забезпечення водою магістрального каналу. Чоловік виїжджав з населеного пункту під час окупації. Тепер повернувся та приступив до роботи. Працюю по спеціальності. Тут наладка обладнання йде, ремонт електродвигунів. Якщо у нас не поливний сезон, то ми по 8 годин працюємо. А якщо не починається поливний сезон, то ми вже по змінам йдемо, по 12 годин працюємо. Вода подається до Інгульця з річки Дніпро, далі в магістральні канали. Під час окупації Снігурівки насосна станція не працювала, каже виконуючий обов'язки директора Віталій Куріний. Проте середня заробітна плата працівникам нараховувалася. В штаті управління понад 800 людей, 30 з яких працюють саме на станції. Чоловік каже, сезону зрошення 2023 бути. До 1 квітня у нас буде прокручування агрегатів на холостому ходу. Ми виявляємо всі негаразди, які можуть бути. Наразі вже нами відремонтовано 2 трубопереїзди. Один з них знаходиться на трасі, один знаходиться біля магістрального каналу. За час окупації росіяни засмітили станцію, використовуючи її як місце для базування, розповідає Віталій Куріний. Також викрали 4 УАЗи, знищили 2 мікроавтобуси підприємства і розграбували важку техніку, яку вдалося відновити. Зараз в мене йде ремонт трубопереїзду каналу Р4, то там працює і наш автокран, там працює і 2 наші КАМАЗи, там працює самосвал. Плюс зараз у нас працюють 2 бульдозери. Один працює, він займається тим, що засипає ті котловани, ті захисні споруди, які вони сооружали вдоль наших каналів, займається тим, що проходить їх засипає, ну і одновременно своїми гусеницями він цей ґрунт утрамбовує, уплотняє. Та основна проблема наразі, розповідає керівник військової адміністрації Снігурівки Іван Кухта, розмінування територій. Немає можливості, скажімо так, в морозні дні, щоб ДСНС проходила по ґрунтам, тому вони зараз більше приділяють увагу і безпосередньо каналам, зрошувальній системі. Вона була дуже щільно замінована, дуже багато роботи, але працюємо. Допоки не всі об'єкти управління каналів річки Інгулець заживлені до електроенергії, але ця проблема на стадії вирішення. Нагадаємо, завданнями управління є зрошення земель для сільгоспвиробників та екологічне оздоровлення водоймища. Охоплює 3 області – Миколаївську, Херсонську та Кіровоградську. За словами Курінного, головні насосні станції мають можливість подавати воду для зрошення 120 тисяч гектарів землі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.